Кожна сучасна жінка хоче мати вигляд на всі 100. А коли мова йде про святковий мейкап, градус відповідальності зростає. Підібрати потрібний тон, палітру тіней та відтінок помади, який підкреслюватиме природну красу обличчя. У пошуках свого ідеального продукту дівчата прискіпливі навіть до найвідоміших брендів. Знайомство Тетяни, яка є тепер представницею косметики NYX в Черкасах, з б'юті-індустрією розпочалося саме так. Почалося з того, що я хотіла чорну помаду на вечірку, і я не могла її ніде знайти. І одні мої знайомі сказали, подивись NYX. Тепер жінка відверто може сказати – закохана в цей бренд. Косметика NYX – це просто знахідка для усіх, хто шукає якісні б'юті-продукти, котрі варті рекомендацій візажистів. Широкий вибір відтінків і текстур – від матового нюду до яскравих шимерних відтінків. NYX підкреслює індивідуальність. Тетяна, скажіть, будь ласка, чи є ваш улюблений базовий набір косметики? Так, є серед цього всього різноманіття продукції. Мені подобається найбільше ось такі 4 топ-продуктів. Перша – це туш для вій, називається вона On The Rise Mascara. Вона мені подобається тим, що вона створює ефект накладних вій. Дуже гарно виглядає. Плюс нюдова палетка, я думаю, всі дівчата такою користуються. І до неї йдуть основа під тіні, тобто вона дозволяє тіням довше триматися. І матовий фіксатор для макіяжу. Він дозволяє зафіксувати образ та зробити макіяж довготривалим до самого вечора. Підібрати власний базовий набір косметики легко, адже бренд враховує різні особливості зовнішності. NYX виробляє ексклюзивні лінійки косметичних продуктів, не притаманних будь-якому іншому бренду. Тут є праймери для сухої шкіри, для широких пор, для жирної шкіри. І крім того, є різні праймери по сезонам, тобто весна, літо, зима. Тому візажисти дуже люблять ці праймери, тому що себе великої кількості безлічі. Вони можуть обрати те, що підходить саме їхньому клієнту для щоденного використання. Якщо ви ще не встигли визначитися із власними б'юті-вподобаннями, то в магазині косметики NYX вам допоможуть це зробити професійні консультанти. Тут допоможуть обрати не просто якісну косметику, а потрібну саме вам. І ми знаємо, кому довірити свій образ. Алло, добрий день! Добрий день! Що ми сьогодні будемо робити? Сьогодні ми будемо робити новорічний мейкап. Допоки майстер працює, ми вивідаємо всі секрети трендового макіяжу. Як мати ефектний вигляд у наступному році, розповідає візажистка Алла. На що ж варто робити акценти в макіяжі? Я раджу в макіяжі робити акценти або на очі, або на губи, для того, щоб не перенавантажувати обличчя. Скажіть, які ж відтінки тіней зараз є популярними і чи є якісь особливі деталі при макіяжі очей? Зараз популярно абсолютно всі відтінки тіней та їх різноманітне поєднання. Щодо деталей, особливо в тренді подвійна стрілка. Які ж відтінки помади зараз в тренді? В тренді нюдові відтінки помад, але не забуваємо про червоні, рожеві, яскраві відтінки, які підкреслять ваші губи в новорічну ніч. Наш новорічний макіяж готовий. Всього година і ви готові підкорювати будь-яку вечірку. Якісно, швидко та професійно. Феї NYX в Черкасах допоможуть зробити ваш образ неперевершеним. А знайти їх можна за адресою: бульвар Шевченка, 208/1, ТРЦ Любава, 2 поверх. Звертатися за номером 097 579 82 32.